Гроші є, а ось досвідчених фахівців – КАТМА. Фінансування, що надходить в об'єднані територіальні громади, достатньо, запевняють в Офісі реформ. Нині проблема номер один – нестача кваліфікованих кадрів. Їм потрібні кадрові ресурси, тобто фінансові питання вже відходять трошечки на другий план. І це одна з основних проблем, яку їм доводиться вирішувати і сьогодні, і, в принципі, на майбутнє. Також намагаються залучити тих спеціалістів, які, наприклад, працювали раніше в районі, зокрема, в Гуманецькій громаді запрошували і до них пішли фахівці з Кам'янця-Подільського, тому що там вони бачать можливість себе і реалізувати, і запропоновані гідні умови праці. Не менш важливий із факторів успішної реалізації реформи – це активізація саме місцевого населення. Щоб люди вчилися на місцях використовувати такі різноманітні елементи місцевої такої демократії. Зокрема, активніше брали участь у громадських слуханнях, їх активізовували, створювали органи самоорганізації населення. Тому от в цьому напрямку в них непочатий край роботи. Кожна із громад області має одразу кілька проєктів. Здебільшого це ремонти доріг, водогонів та освітлення вулиць. Інна Білик запевняє, гроші на їх здійснення в громадах є. Меджибірська об'єднана територіальна громада придбала техніку для свого комунального підприємства. Вони відремонтували, в них є проєкт по ремонту водогону в селі Шрубків. В них зараз готується... Вони готуються для отримання коштів на фінансування проєкту по ремонту дороги. В інших громадах це були використані кошти на придбання техніки для комунального підприємства в Дунаєвецькій міській громаді, в Дунаєвецькій селищній об'єднаній територіальній громаді. Інші громади теж не відстають, запевняють в Офісі реформ. Позаяк, якщо виділені на розвиток інфраструктури кошти не будуть реалізовані у відповідних проєктах, громада ризикує отримати значно менше фінансування на наступний рік.